Файний ранок продовжується. Програма, що допомагає вам прокидатися. Поезія вулиць – це проєкт, який має на меті створити середовище для поетів і допомогти їм знайти свою аудиторію. Детальніше про цю ініціативу розкажуть її автори. Так, а саме в нас у гостях Тетяна Шабанова та Роман Воробйов, автори проєкту «Поезія вулиць». Доброго ранку! Доброго ранку! Дякуємо за те, що прокинулися. Тому що знаю, що Роман любить поспати довше. Дякуємо за те, Роман що нас працював. Так, Роман, скучаємо з тобою. Відеограф, ти де? А ви дуже гармійно виглядаєте. Класно. Сьогодні спеціально змовилися, іноді ми з Владом також змовляємося. Тож розкажіть трохи більше про цей проект, звідки виникла ініціатива, ідея це і хто, власне, головний ініціатор. Тому що я телефонувала Тетяні, Тетяна казала, що більше до роботи доклався Роман, а Роман казав, що Тетяна. Дуже скромні просто. Ідея виникла минулого року, коли ми, власне, розробляли стратегію для нашої громадської організації. І хотілося виробити якийсь такий медіапродукт, якого ще немає. Ми на той час працювали з Степаном Гречківським. Він працює завжди з талановитими молодими людьми, не тільки поетами, але й музикантами. І він мені каже, а пам'ятаєш, у нас був флешмоб такий «Тернопільська поезія мертва». Організатор її був Роман, і він каже, а давай створювати, записувати відеопоезію. Тобто молодих авторів будемо записувати відеопоезію. Спочатку назва планувалася, так і планувалася «Тернопільська поезія мертва», а потім ми думали, я кажу, ну яка вона мертва, ну ми ж будемо її писати. Воскресати, вона не може бути мертва. І Роман, власне, придумав тоді назву, давай буде «Поезія вулиць». Роман нам розробив дизайн програми, весь дизайн програми – це Романа було створено. Ми знайшли композитора, це наша тернопільська дівчина Аліна Пелих, вона нам пише композиції до кожного нашого вірша є індивідуальна музика. І от ми так, власне, всі подумали, і так з березня місяця вже стартував проєкт. Яких поетів ви вже долучили до цього проєкту? Хто вже читав свої вірші? Дивіться, на даний момент записано вже 40 віршів. Поетів, ми працювали близько десь 20 поетів, я так рахувала, близько 20 поетів, тому що деякі поети там писали по 2, по 3 вірші. В нас є поети, хоча з самого початку проєкт планувався, що це будуть лише молоді виконавці. Але ми долучили також такі відомі Тернополі, як Сергій Лазо, Ліля Костишин, які відомі. А також в нас є маловідомі, які відомі лише в своєму якомусь маленькому. Один загалом з області можуть бути, так? Не тільки з Тернополя. Дивіться, це є в мене в планах. Ага. На даний момент ми лише пишемо тернопільських виконавців. А як ви їх шукаєте? Чи якийсь кастинг є? Чи це, ну, вони самі, можливо, зголошуються? Пиши на вайбер в третій ночі. Дивіться, як такого кастингу немає, тому що, кажу, з самого початку ж це були лише молоді виконавці, але ви можете побачити, що в нас не молоді виконавці. Тобто, хто до мене звертався, хто писав, хто телефонував, що от ми хочемо поезію, ми зазвичай всім допомагали і створювали їхні вірші. Переважно я пишу пости в Фейсбуці, розказую, що це соціальний проект, і всі, хто хоче до нього долучитися, ви пишете, ви творите, ви хочете, щоб вас почули, ви можете до нас звернутися, і ми з радістю допоможемо вам і створимо. А де саме розміщуються ці відеопоезія? Дивіться, в нас є сайт. tmc.info.ua, там є розділ програми, є розділ «Поезія вулиць». Там, власне, є всі, вся збірка, всі разом можна передивитися. Також ми публікуємо, в нас є YouTube-канал, вони на YouTube-каналі. Також є в нас Facebook і група, і сторінка, ми також там публікуємо. Також в нас є Instagram-канал, ми туди публікуємо. Тобто всюди, поширюємо по групам в Фейсбуці. Поширюємо, нас завжди приймають, є така українська поезія, велика група в Фейсбуці, там, де автори пишуть, нам завжди наші пости всі приймають і там також... Романе, от скажи щось нам ще ти. От які відгуки саме від ваших поціновувачів поезії? Доброго ранку. Перш за все, доброго ранку, так. Це
правильний напрям, в якому потрібно рухатися зараз, особливо тому, що багато говорилося, я думаю, до цього про цифрові медіа і про розвиток цифрових медіа. І робити відео – це правильне поєднання з поезією, синергією. Ти одразу бачиш автора, ти можеш побудувати там сюжетну лінію якусь. Ти образи створити. Образи створити, так. Угу. Плюс це наближає до читача, відповідно, тому що він може і прочитати ніби, і може побачити, і розкрити по-новому для себе, і по-іншому відчути це, і швидше це для нього буде, і цікавіше, і він може ще потім ще раз передивитися. Це абсолютно правильний вектор розвитку. Угу. Влад, можливо, більше хотів в тому напрямку запитати, поставити запитання, чи взагалі затребувана сучасна поезія в Тернополі серед тернополян? Жителів області. Мені насамперед от цікаво, от зробили, реалізували ви проект от вуличні поезія вулиць. Да, поезія вулиць. От як реагують саме люди на цей проект? От що вони кажуть? Це класний проект, продовжуйте. Чи що вони говорять? Чи нічого не говорять? Що? Ви знаєте, я завжди пишу, що будь ласка, звертайтеся, так. Ну пишіть, напевно, що треба більшого розголосу. От дякуючи вашій програмі, ми зможемо розказати, що от у нас є такий проект, соціальний проект, за це не треба платити кошти, ми самі все реалізовуємо, будь ласка, звертайтеся до нас. Але відгуки, звичайно, в коментарях багато позитивних відгуків, що тому що саме такий родзинка в тому, що автор, який написав це, він розуміє, яку він енергію, які він почуття, меседж, що він віддавав. І він сам, коли розказує, він це виливає словами. А ми лише сприймаємо з власного досвіду. Так. Я хотіла ще з'ясувати, ось Романе, ти один з тих, хто читав свій вірш, переглядала Юрій Матовощук, так. Там також читав свої вірші, варто про це згадати. Отже, ти молодий поет. Розкажи, чи є в Тернополі місце для молодих талановитих поетів? Ну так, і це чи затребувано? Ну, це не зовсім те питання, на яке варто задумуватися. Поезія не має на меті бути потрібною, чи всім, давати там якісь відповіді, чи когось чогось навчати. Тобто це, якщо вона написана якось по-справжньому, щоб це не означало, воно це фіксація якоїсь емоції, якогось ставлення, це якесь світобачення просто. І не можна казати, що емоція це потрібна чи не потрібна. Вона просто є ніби. І людина, якщо бачить, читає, відчуває, вона якось резонує з цими словами і якось відчуває по-іншому цей світ, щось бачить по-іншому ніби. Це також не можна сказати, чи це добре, чи це погано, це просто є. І коли воно стається, там, в сотні людей, в десятьох, в одного, в тисячі, там, коли люди починають на якоїсь одній хвилі резонувати і відчувати, і комунікувати якось на якихось інших рівнях, то це прекрасно. І якщо ви вважаєте, якщо люди вважають, що це потрібно і відчувають якісь хороші емоції, значить воно потрібно. В деяких містах стартував проект «Поезія стін», де, власне, діячі, митці на стінах пишуть вірші, звісно, попередньо отримавши дозвіл на це. Чи не хотіла би запровадити щось подібне в Тернополі? Хотіла би запровадити. Поезія підлоги. У нас, напевно, що трошки інший проєкт. Ні, в нас трошки інший проєкт. У нас поезія, як ми вже говорили до ефіру з Романом, він мені казав, то, що на стінах, воно за рік-два воно стреться, його не буде. А наша поезія лишиться в інтернеті назавжди. Класно. Ну, бо це інакше, так, це більш перформансно. Інша платформа, інша яка. Інша платформа, так. Ну, я би таке робив би, але я не просив би дозволу особливого. Про це не можна було говорити в ефірі. Друзі, ну давайте на завершення. Стосовно прогнозів, що ви очікуєте від цього проєкту? Чи буде набирати він обертів, чи буде ставати популярним, затребуваним серед тернополян, жителів області, як ви казали, що хочете долучити їх також? Жителів України, знову ширше. Так, ну от, власне, як я говорила, що у нас є в планах, я би дуже-дуже хотіла, щоб не тільки молоді поети міста Тернополя. Бо там достатньо їх також, і в районах. Але в кожному куточку нашої громади.
кожному куточку нашої Тернопільської області, щоб вони були почуті, щоб ми мали можливість до них поїхати, записати їхню поезію, щоб велика аудиторія їх почула. І дуже би хотілося, так як Роман розказував, що кожен вірш, він є чуттєвий, автор передає все, що він хоче передати, і нам би хотілося підсилити це відеорядом. Але на це треба і створювати сценарій, робити додаткові дозйомки, щоб воно було ніби як комплексний така міні-сюжет, міні-історія того фільму. Повноцінне. Так, повноцінне. Але на це треба, звичайно, багато коштів. І в нас на сайті є кнопочка «Донейт», хто хоче долучитися до цього проєкту. Мені би дуже хотілося, щоб кожна історія була своєрідна і яка... Підписуйтесь на наш канал. Так, лайк, підписка, «Донейт». Ми дуже хочемо реалізувати цей проект, і щоб справді нас не було, що тернопільська поезія мертва, що тернопільська поезія жива і буде жити. Дякуємо вам, дякуємо, що завітали в студію «Фенеранку», дякуємо, що розповіли про проект «Поезія вулиць». У нас у гостях Тетяна Шабанова та Романа Воробйова, автори проекту «Поезія вулиць».